Замінили там старі неекономні світильники, там були ртутні дрелки, світильники, десь потужністю орієнтовно 400 Вт, ми їх замінили всі на світильники там 70-150 Вт натовські. Орієнтовна кількість 65 штук. На сьогодні ми приступили і вже навіть, можна сказати, закінчили роботи по вулиці Героїв АТО. Там встановлено близько 20 нових LED-світильників, натягнута нова лінія приблизно 1 кілометр. І на вулиці Героїв АТО, можна сказати, на сьогоднішній день нове сучасне освітлення. Паралельно диспетчерський пункт виконує ремонт наших шаф, їх там близько 11. Також поточним методом міняємо лічильник, комутаційну апаратуру, автомати, тому що то обладнання, яке нам передало Міністерство оборони у вигляді нашого КЕВа, воно в дуже поганому стані. Тому ми їм потихеньку відновлюємо. Люди в нас звикли, що до 12-ї години у нас був повний режим, місто світилося, але в зв'язку з даною ситуацією і зверненням військової адміністрації ми частково обмежили освітлення на даних мікрорайонах. До 10-ї години вони в повному режимі, а після 10-ї години воно переходить в черговий режим.